Два шага вправо, два шага влево. Два шага вправо, два шага влево. Молодцы! Перейти від тренувань досвідчених спортсменів олімпійського рівня до проведення звичайних уроків фізкультури у початковій школі було нелегко. Дмитру Ігнатенку довелося згадати інститутський курс педагогіки, адже він сам ініціював ці заняття. Чому б дітей не навчити акробатики, не навчити гімнастики? Ми вирішили от сина Ігоря взяти малышей 1-3 класи і во время фізкультури проводити з ними заняття. Во-первых, ми їх обучим первичным акробатическим каким-то навыкам. Во-вторых, они научатся страховку, хоть не будут падать там себе руки-ноги разбивать. 5-6 уроків і діти звикнуть до нового вчителя та його вимог. І сьогоднішнє незграбне виконання специфічних вправ за кілька тижнів відпрацюють до автоматизму. Діти в восторге. Заняття проведені на високому професіональному рівні. Учитуються возрастні особливості дітей. Урок проводиться в ігровій формі. І на перших же заняттях, що найголовніше, дітки навчились правильно падать. Гололед їм уже не страшен. Для Слов'янської школи дзюдо, частину якої прихистила 13-та школа, надали приміщення актової зали. Саме сюди і приходять на уроки фізкультури третьокласники. Тренери та вчителі сподіваються, що під керівництвом висококваліфікованих фахівців діти не лише отримають якісне навчання, а й набудуть нових навичок, які стануть їм у нагоді у житті.